почнемо з неймовірної зради. Виявляється, головним постачальником елітних домовин для Росії є українське підприємство. Чи є зрада в тому, що офіцерів армії Росії ховають в українських трунах, з'ясуємо прямо зараз. Українці заробляють на російській військовій еліті. Причому мертвій. Ось така труна з промовистою назвою «Патріоти» з російським гербом на кришці, дуже популярна за Порєбріком. Є в асортименті ледь не в кожного похоронного агентства Росії. Елітний гроб «Патріот». Названня говорить само за себе. Але, як виявилось, російську еліту ховають в українських трунах. В описі чітко зазначено – виробник «Україна». Елітні труни із дорогоцінних порід дерев. Крім того, двокришковий саркофаг з автоматичним регулюванням висоти дна, оздоблений сусальним золотом на колонах, а на дні покритий італійським оксамитом. Вартість такої посмертної розкоші сягає 571 тисячі 200 рублів, що в перерахунку на гривні майже 200 тисяч. Крім російської геральдики, труна виготовляється і в інших варіантах – з гербами України, Польщі, Німеччини та Чехії. В інтернеті знаходимо безліч оголошень з продажу «Патріота» в самій Україні. Телефонуємо в одну із фірм ритуальних послуг. Представляємось посередником з України, який планує доставити ці труни в Росію. Нам потрібно 10 гербів «Патріот», але, смотрите, такий момент нам потрібно з гербом Росії. З гербом Росії треба тут робити. За легендою, нам потрібен товар чорного кольору. «Патріот» такі чорні, а чого вони такі? Вони марштувати такі взагалі. Нас одразу попереджують, що труни не з дешевих. Проте наше замовлення фірма готова виконати швидко. В Україні вони розкладені в різних городах. Їх можна привезти там через двох-трьох днів. Склад фірми знаходиться в Києві, але сервіс уже налагоджений, адже фірма пропонує можливість транспортування товару одразу в РФ. Нам вдалося дізнатись, хто є виробником цих трун для обраних. Це черкаська фірма, яка зареєстрована на місцевого підприємця – Кубасу Олега Михайловича. Поки що експерти розійшлися в думках – це зрада чи все-таки перемога?